Усім доброго дня! Сьогодні у нас 29 липня 2022 року Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось хочу показати, це робила щепа в дерево в сорт Byron Gold, Показати новенький сорт деплоїної сливи середнього раннього терміну дозрівання під назвою Black Splendor. Ось я такий гарний в розрізі. У цього сорта смак божественний, якийсь такий з якимись дуже багатими тонами і барбарису, і якийсь конфет, і морожена, і в те час дюше дуже-дуже класний. Це я покажу Зою, на вщепі. Зараз покажу отдельне деревце, яке я вже показував, які були плоди. Подяки дуже великі, бачу розміром десь більше 100 грамів. Ну зараз побачимо, зараз як дерево підійду, покажу. Вигляд дуже чудовий. А ось так на невеликому дереві виглядають плоди, Доволі крупні. Ось вже є такі аж чорні. Оцей вже, мабуть, виспівший. Гляньте, він такий більш приплюснутий є більш видовжені ось ось. Ану. Ой, запах який чудовий. Оце вже повністю виспівші подяки. Ось на сонечку як вони виглядають. З крапочками. Ось так. Сорт після морозів мінус 28. Врожаю в тому році не дав. А но при приморозках в мінус вісім, при цвітінні або перед цвітінням щось таке, то подяки був, я тоді якраз знімав перше подоношення, перший врожай цього сорту. Сорт чудовий, доволі крупний, дуже солодкий, з класними смаковими якостями. О, теж вже такий. Ось так. Black Splendor. Ну зараз розріжемо, спробуємо смак. Є трохи черенка цього сорту. У мене три дерева і дві щепи. Ну, на щепах нема черенка, а на деревах є. Тут, зараз покажу персики, ось іще одна щепа Black Splendor. Теж подяки. Ось крупні. Це Те теж Black Splendor. Отак виглядає. Ну, зараз будемо куштувати дегустувати. Депої на слива Black Splender. Дуже гарна така. Зараз побачимо, яка вага. Любі друзі, підтримайте мій канал, будь ласка, коментарем і лайком. Це допоможе моєму каналу у розвитку. Я вам буду дуже вдячний. Давайте побачимо. Зараз самі крупні подяки. Сорту Black Splender. Сто двадцять три грами. Сто тринадцять. Сто п'ять. Сто три вісім. Тут кабаняк є сто двадцять один. Сімнадцять. Ну, і ще найбільший, ось тоже такий. 104. Ось отакий вигляд має цей сорт. Отака цікава особисть цього сорту. Ой, зараз покажу. Ось це плоди з одного дерева, все. Оце плоди становляться такого кольору чорного, коли вони становляться м'якенькі. Ці ще зеленкуваті плоди. Цим треба дозарюватися десь 2-3-4, а може 5 днів в холодному приміщенні. І ось отак висить, я підходжу, думаю, чи гнилі, чи що висять. Підходжу, ні. Чисті, не гнилі, не гнилі. Ну вони вже. Та що насипаться? Вони вже повністю виспівші. Ой, пахнуть як. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Так. Така в неї. Трохи приплюснута форма. Ця обгілочку придавилась. Давайте зараз щас розріжемо. Саме такий м'якенький. Оце вроді. У нього дуже гарна кольором м'якуш і дуже класний присмак. Кісточка, як завжди, не відділяється. Ось такий він гарний. Гляньте, такий. А, ну, запах. О, присмак. Блін. Я просто теряюсь. Ну, запах такий. Коротше, ігрушка, і барбариска, і... і вишня, Ну, запах вишні, багато чого є. Зараз розріжемо ще. Цей сорт мені дуже нагадує сорт. Гібрид персик солива по смаку. Дуже. Не скажу, що це один в один. Але но... гляньте який соковитий. Ось давайте я зараз надавлю, побачимо, скільки в нього соку. Погляньте, повністю виспівші. Сок прозорий, не червоний, тільки м'яко червоного. Ось так виглядає. Давайте дегустувати я вже не можу. Аж слюна потекла. М -м -м. Смак, я не знаю. Повірити мені чи не повірити. Ну, чисто для мене, якщо взяти п'ятибальну систему, я б йому поставив би 10. От, солодкі кислинки немає. Присмак. Тут вау варту так, як і гібрид персив слива. По смаку. Просто, просто шедевр. Ні, Трохи кислиночка є маленька. Але вона така, як у барбариській конфетки, ось така ненапряжна. Суперовий сорт. Але куштуйте, пробуйте, коли вони стануть чорні. Отакі. Якщо вони будуть з нальотом, це я їх не пообтирав, такі вони і висіли. Ось з нальотом вони ще твердуваті, звинуваті. А ці вже повністю ось такі, як я розлупав. Ось. Соку гляньте скільки. Можна купатися у сокові. Класний сорт. Є черенок в дуже малій кількості. Кого сорт зацікавив, дзвоніть, пишіть. Будемо далі дивитися за цим сортом. Як він буде по болячкам, як він буде по урожайності. Поки що, як всі, диплодні сливи потребують як мінімум від 3 до 5 обробок. По-любому від грибкових захворювань та від шкідників. Ну, сорт чудовий. По смаку, на вигляд, м'яко ж просто клас. Це входить в п'ятерку найкращих сортів по смаку і по вигляду для мене. Сюди ж входять такі сор... сорти, як Дофісандра, такий сорт як формоза, як Точисан. Входять в цю п'ятерку. Класний, добрий, смачний. Всім дякую за увагу, такий невеличкий відео огляд по даному сорту. Я вважаю, вам сподобалось. Всім пока-пока, до нових зустрічей.